А за два тижні вже у навколосвітню автоподорож вирушить подружжя дніпропетровських підприємців. На 9 місяців вони частково відійдуть від справ, аби проїхати Європу, Америку та Азію. Віталій і Маріанна планують зупинятися в українців, які живуть за кордоном. Між континентами машину переправлятимуть на паромі. Аби зробити її впізнаваною, розмалювали у патріотичних кольорах. Машина має здолати 90 тисяч кілометрів, тож перед поїздкою пройшла повний техогляд. Із собою мандрівники візьмуть 250 ляльок мотанок, їх даруватимуть іноземцям. Та головне, провезуть цілим світом рушник, який вишиватимуть жителі кожної країни, де побувають мандрівники. Перші стіпки на ньому зроблять дніпропетровці 12 вересня на площі Героїв Майдану. Звідтіля Віталій та Маріанна розпочнуть свою мандрівку. Мы очень хотели бы начать на День города, да, сделать первый стежок на рушнике мира. Нам бы хотелось, чтобы каждый человек, который захотел бы присоединиться, сделал свой стежок, и когда этот рушник вернется в Украину, мы сможем его вам показать. И на этом рушнике будет стежок обязательно из каждой страны, из каждого города, где мы будем.